Рада вас знову вітати на каналі DFD. В сьогоднішньому відео я буду готувати дещо незвичне. Рецепт, який завжди хочеться готувати. Це свинина по-хананськи, або ж як її ще називають, свинина по-китайськи чи кисло-солодка свинина. Пряна та соковита свинина з карамелізованою скоринкою. Вона дуже популярна в Китаї і, не дивлячись на те, що страва є екзотичною, всі продукти ви можете знайти в будь-якому супермаркеті. А найголовніше те, що вона готується дуже легко та просто. В традиційному рецепті для свинини по-хунанськи використовують м'ясо зі шкірою. За рахунок того, воно виходить доволі жирним. Для мене це занадто, тому я буду використовувати частину, яка називається яблучко. Також ви можете використовувати і задню частину, або шию, або вирізку. Одразу ж хочу наголосити, що деякі інгредієнти я заміню і буду готувати так, як їдять в моїй сім'ї. Цю страву можна подавати як із рисом чи локшиною, навіть можна подавати з картоплею. Тому гарнір обираєте на свій смак. Ой, бодічки. Отже, спершу м'ясо. Його потрібно промити під водою. І лишню воду потрібно прибрати або паперовим рушником, або текстильним. Можна це зробити із серветками, але серветки можуть прилипати. Просушувати потрібно для того, щоб було зручно його нарізати, щоб воно з рук не тікало. М'ясо треба нарізати поперек волокон. Смужки мають бути приблизно до 1,5 см товщиною. Взагалі розмір шматочка в китайській кухні визначається тим, щоб цей шматочок було зручно покласти до рота, не використовуючи ніж. І тепер ще ось таким чином розріжу, щоб було зручніше і краще. Шматочок залишається ось таким довгим. При смаженні він стане трошки вужчим і коротшим, і буде доволі зручно класти до рота. І так всі решту. Для того, щоб м'ясо мало більш насичений смак, для нього потрібно приготувати маринад. Для цього я беру соєвий соус, додаю лимонний сік, а також потрібно для гостроти додати імбир. Для цього я імбир маю нарізати на тоненькі-тоненькі смужки. З імбирем будьте дуже обережні, він дуже ароматний і має насичений смак. Якщо дасте багато, то буде смак дуже сильно імбирний. А тепер що? Фу, вампірів відлякувати чи що? І додам часник. Також і часник регулюєте по власному смаку. Перемішуємо і вкидаємо в маринад м'ясо. Так само перемішуємо, щоб шматки часнику і імбиру не збиралися в одному місці, а рівномірно розподілилися по м'ясу. І ось так злегка придушити. На рахунок солі. Соєвий соус солоний, тому сіль за власним смаком. Можете додавати, можете не додавати. Тепер в маринаді відкладаєте його хоча б на годину, щоб воно настоялось. Взагалі, по-правильному цю страву готувати на пательні вок. Ви всі її чудово знаєте, це така велика, глибока, гарна пательня. І зазвичай ця страва готується повністю м'ясо, і туди кидаються овочі, все готується в одній пательні. І ще особливість вока в тому, що все, що на ньому готують, готується на дуже великому вогні. І відповідно до цього всі інгредієнти для цієї страви мають бути вже підготовлені. Тому зараз я буду підготовлювати овочі до цієї страви. Так, і що там? Що?
Морква, ти сама їш свою моркву. Почну з моркви. Моркви багато давати не буду, бо може бути засолодко. Спочатку нарізаю на тонкі слайси. Взагалі всі овочі будуть нарізатись соломкою. Дуже гарно соковито. І тепер ось такими маленькими смужками. Щоб вона і встигла приготуватись, але не встигла розваритися і гарно смакувала. Так, а це що? Цибуля. Ти її нюхав. Фу, яка гидота. Так само треба нарізати на смужки. Не забувати відрізати хвостик. Грубо кажучи, виходять смужки. Після того, як ви поплакали над тією цибулею, берете іншу. Добре, над цією плакати не треба. Нарізайте шматками довжиною сантиметрів 3-4. Болгарський перець також нарізати потрібно на смужки. Відділяємо спочатку від серцевини. Лишнє насіннячко прибираємо. Хоча це така страва, що його можна лишити, лишнім не буде. І тепер ось так дрібненько нарізаємо. Взагалі, люба страва має бути не лише смачною, а й гарною. Тому я взяла ще один перець іншого кольору, для того, щоб страва мала більш яскравий смак і вид. І, звісно ж, гострий перчик. Страва все-таки китайська. Всі азіатські країни полюбляють гострі страви. Перець отак з насінням нарізаєте кільцями, не кільцями, то вже не важливо. Гостроту страви регулюйте на свій смак. Якщо ви хочете дуже гостре, крім перцю чилі, ви можете додати перець порошком. Взагалі гострі перці є в різному вигляді, тому, будь ласка, на ваш смак. Тепер я буду овочі підсмажувати. Для цього потрібно розігріти дуже сильно пательню. Додам соняшникової олії. Її краще замінити кунжутною, це буде кращий і правильніший смак. Але маємо, що маємо. Далі підсмажу цибульку, додам моркву, просмажую ще буквально пару хвилин, додаю перець та зелену цибулю. Їх я додаю пізніше, так як вони готуються значно швидше, щоб вони не пересмажились. В кінці додаватиму вже гострий перець і пару хвилин ще обсмажу. Олія. Можете не жалкувати, давати трохи більше. Старайтесь її розділяти. Обов'язково перемішуєте. Коли цибуля стає більш прозорого кольору, додаємо моркву. І так само обсмажуємо 2-3 хвилини. Все це робите на великому вогні. Додаю перець. І одразу перемішую. Якщо бачите, що олії замало, можете трохи додати. Воно має вийти соковитим, а не вийти сухим. Краще лишнє потім злити. Додаю зелену цибулю. Бачите, за рахунок різних кольорів вона буде дуже яскрава на тарілці. І гострий перець. Одразу перемішую. Так як овочі без ніякого маринаду і соусу, я додам дрібку солі і трохи суміші перців.
Ще буквально 1,5-2 хвилинки підсмажу і на цьому овочі готові. Все, овочі готові. Переходимо до наступного кроку. Тепер потрібно приготувати майбутню карамель для м'яса. Для цього мені потрібна вода. У воду додаю крохмаль. Властивість крохмалю загущувати, а цукор, який я додам наступним, додасть солоду і теж загусне буде карамель. Можна це все робити, починати на пательні вже смажити, але можуть бути грудочки. Тому я попередньо його все розмішаю, щоб воно мало однорідність в страві. В багатьох місцях готують значно полегшений варіант кисло-солодкої свинини. Обмеженнями є маринування в соєвому соусі, а також додавання цукру в самі овочі. Також ще отримують кислоту не завдяки лимонному соку, як це зробила я, а додають ананас або маринований огірок. Все вже майже готово. Залишилось підсмажити та карамелізувати м'ясо, а також додати до нього овочі і поєднати все в єдину страву. На гарно розігріту пательню спершу додаю олії. Як я вже казала, олію можна додавати кунжутну, оливкову. Це дасть інший і гарніший смак. Додаю мариноване м'ясо. Обсмажую до скоринки невеликої і потім буду карамелізувати. Коли м'ясо вже має таку скоринку, додаю суміш крохмалю, води та цукру. Зараз я його ще раз перемішаю, бо крохмаль осів, щоб не було грудочок. І тепер виливаю це в м'ясо. Зараз воно нагріється, почне гуснути, і всі грудочки, що біля м'яса почнуть утворюватись, то буде карамель. Коли вже воно стає більш коричневим, додаю готові овочі і залишки маринаду, в якому було м'ясо. Гарненько перемішую і ще буквально хвилинки 3 це все тримаю на вогні. Лишня вода зникне і все разом ще протушкується і об'єднається в гарний смак страви. Сервірую. Звісно, ви це будете викладати на рис чи локшину, чи на картоплю. Так, ще трішки. Тепер скуштую страву. Страва виходить дуже смачна, дуже соковита. Гарний акцент часнику. Божественний імбир. Дуже соковиті, приємні овочі. Відчувається солод від карамелі. Поєднання в загальному це мега смачно. І злегка гостро. Якщо ви хочете, щоб було гостріше, як я вже казала, ви можете додати більше часнику, а також можете додати більше імбиру, але акуратно з імбирем. Можливо, хтось з вас захоче замість цукру додати меду для карамелі. Складові страви ви можете міняти, як вам більше смакує, як вам більше хочеться, а основну технологію цієї страви я вам показала в цьому відео. Я вам дуже вдячна за перегляд. Котик теж. Дивіться наші відео, готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь. До зустрічі в наступному відео. М'яса не дали. Ну ви хоч вподобайки ставте, коментарі пишіть. Пишіть, я подивлюся.